Як проходить супровід в моєму клубі? Ми завжди з вами на контакті. Ви не потрапляєте в якусь групу, де всі надсилають свої шлакорецепти, діляться своїми мотиваційними або дезмотиваційними якимись постами, що вони не схудли чи набрали. Немає такого шлаку. Ви зі мною за руку. Ми йдемо до вашої цілі пліч-опліч. Ми йдемо максимально чисто, максимально прозоро, тому що робимо це замірами, статистикою, інформативністю, яку ви бачите і я бачу, щоб ми мотивувалися в такому руслі. Ви будете отримати відповіді на свої запитання. Ви будете отримувати інформацію, яка буде допомагати вам під час того, як ви вийдете з клубу, підтримувати своє тіло, яке ми з вами досягнемо. Ви скажете, для кого підходить цей супровід? Цей супровід підходить для людей, які, знову ж таки, неодноразово спотикались, падали, пробували якісь дієти, похудалки, схуднення, навіть доходили до якихось крайнощів, таблеток, гормонів і тому подібного. Для тих, хто зневірився натуральній трансформації свого тіла, можливо, лікар сказав, що є перешкоди в організмі, вже все, назавжди будуть давити ситуацію, яка в нього є. Ситуацію з вагою, ситуацію з ментальною стороною, стресами і тому подібним. Ні, можна багато чого змінити, давши організму допомогу. Не навантажувати його, а дати допомогу і підтримку. Саме так, такі люди, вони приходячи в клуб, досягають свій результат. Звісно, якщо ви один з тих людей, будь ласка, це для вас. Справедливе запитання, що можна з нею досягти? Ви зможете досягти тіла вашої мрії, і це я вам гарантую. Звісно, ми будемо дивитись на адекватну ситуацію, в якій ми знаходимося сьогодні, і, можливо, буде потрібно більше часу. Але не стільки часу, скільки ви спотикались раніше. Дехто приходить і 20 років не міг досягнути свого результату, розумієте? А ми будемо старатися з вами зробити з максимально короткий термін. 3, 5 або 9 місяців – це максимум, коли у вас дуже критична ситуація. Як проходить сам процес? Ви пишете мені у месенджер, що ви зацікавлені. Ми домовляємося про зустрічу або просто переписуємось в переписці. В форматі я розумію вашу ситуацію, подивлюся, чи зможу вам допомогти. Якщо я даю згоду, ми з вами отримуємо більше інформації. Тобто вам вибираєте собі тарифи, я вам надсилаю пункти, які потрібно виконати. Виконуючи ці пункти, ви заповнюєте всі дані, я бачу всю інформацію про вас і приступаю до розробки перших програм, щоб вам було максимально комфортно з ними працювати. Після того ми можемо знову ж таки домовитись про нашу сесію, дзвонитися, коли вже будете мати програми на руках. Ви виписали собі багато запитань, ми дзвонились, обговорили, закрили їх і ви стартуєте. Стартуємо легко і з підтримкою кожного дня ви маєте можливість мені писати, спілкуватися зі мною для того, щоб ваш результат був гордістю для мене. Тому що гроші – це як винагорода вашого результату. Тому якщо я візьму гроші, я маю отримати ваш результат. Якщо ви не досягнете, я буду морально вбитий. Коли ви вже маєте програми харчування та тренування, ви підлаштовуєте собі харчування, підлаштовуєте тренування під будь-яку ситуацію. Тобто ви можете тренуватися в парку, на вулиці, можете тренуватись в горах. Під будь-яку вашу ситуацію я зроблю вам програму, яка буде працювати легко, навіть якщо у вас є якісь перешкоди здоров'ям, в тому числі проблеми, наприклад, з суглобами. Якщо це є, будемо адаптовуватись і під цю ситуацію, щоб давати максимально гормонів і тілу можливість відновитись. Щотижня ми будемо робити заміри, будемо бачити ваш прогрес, ваш результат. І як ми будемо діяти? Ми будемо діяти впевнено, тому що бачачи прогрес, я буду знати, які кроки ми робимо, де ми, можливо, зашпортались, де ми, можливо, подали якийсь крок назад. Я буду вас підтримувати в цьому форматі і оновлювати програми для того, щоб результат був максимально потужним. Раз в тиждень у нас буде чіт-міл, ми їмо все, що хочемо, скільки хочемо, максимально. Так, ви не почули, що це не брехня, це справді так. Один раз в тиждень, одну годину їмо все, що хочемо. Що вам треба для тренування? Бо для тренування ви можете використовувати будь-які елементи, в тому числі зимки, гантельки, що у вас є вдома, те й будемо використовувати. Якщо немає ні того, у мене деколи учасники тренуються з бутилками різноманітного характеру, з рюкзак, бутилки, можливо, якісь там резинки, табуретки, стільці. Все можна використовувати, тому що тренування буде легке, просте і максимально ефективне. Тому що після тренування ви будете відчувати ейфорію, кайф, задоволення. Це не будуть ті кардіотренування, від яких ви будете потім падати і нічого не хотіти в апатії. Також гарантія, якщо ви не досягнули результату, я повертаю вам 100% грошей, які ви оплатили. Тому що ви мені скажете, Ростик, я виконував все, чи виконувала все, що ти написав, але результату я не отримала. Це буде несправедливо з мого боку брати за це гроші. Тому не це є гарантія. І ви маєте розуміти, гарантія вона присутня, тому що ваш результат для мене цінніший за гроші, які ви платите. Ну а якщо ви дійдете до кінця, ви будете надсилати мені всі звіти, надсилати мені всю інформацію, ви отримаєте в подарунок бонусний час, про який ми домовимося з вами під час зідзвону. Ви отримаєте бонусний час мого супроводу, тому що люди, які стараються, які пробують, які діють, які виконують домовленості, для мене вони завжди на найвищому рівні. А, я чуть не забув, ви ще отримаєте чек-лист, де ви зможете підтримувати своє тіло, цієї інформації, яка буде там, впродовж свого життя.
Крім того, що я буду надсилати кожного разу, кожної неділі 2-3 відео, де ви будете дивитися, ознайомлюватись і вивчати цю інформацію, так, щоб вам було легко потім підтримувати себе, так ви ще отримаєте подарунковий чек-лист. Ви можете прямо зараз написати мені в месенджер, і ми обговоримо всі деталі. Пишіть прямо зараз. І саме головне, що ви вже на правильному шляху, ви вже дієте до тіла вашого мрії. Тому що ви потрапили на цю інформацію, я не знаю, як Бог саме направив це відео до вас. Якщо ви зараз його дивитесь, ви будете готові прямо зараз зробити крок. Якщо ви це зробите, ви дістанете тіло вашої мрії. І я це вам гарантую, тому що це набагато простіше, чим ми собі уявляли. Ваш досвід, який раніше демотивував вас, він не буде працювати. Тому що у вас буде новий досвід і нове відчуття, що реальність насправді простіша, якщо працювати з експертом. Дякую вам!